знаходжуся там. Я не знаю, хто ці всі люди, і вони дуже швидко проходять повз мій стрім. Просто там відображається це як візит. Але насправді люди просто, ну, ось так, гортаються ці стріми і прогортують. Це не ті люди, які принаймні секунду там були на моєму стрімі. Стріми ніде не зберігаються. Час там не рахується, тож немає сенсу сидіти просто так. От. Аудиторія не підготована до якихось думок, тобто всі там... Якщо немає трешу, то вони гортають. Ну, тобто, як свого часу мої батьки телевізор дивилися, так пульт княп-княп, щось не підходить, прогорнули канал і далі, далі, далі. Ось так зараз молодь дивиться TikTok-трансляції. Якщо в першу секунду не схопило, не зацікавило, то все. Уже не повертаються до тої трансляції. А я не була готова до такого формату. От. Кажуть, що там можна файно заробити? Так, можна, але якщо в тебе є якась певна своя аудиторія, тобто не з першої трансляції, це точно. От. І якщо в тебе є якась мета цього стріму, а в мене яка мета була? Просто дайте грошенят. А на що тобі? Щоб у мене було. Ну, тобто, розумієте, це якось настільки тупо, і мені таке не подобається. Мені подобається, що ось тут ми можемо заробити просто за рекламу. Ми взаємокорисні із рекламодавцями. Вони нам допомагають знайти можливість заробити, ми їм допомагаємо знайти аудиторію через наші відео. Тобто вони користуються відео і можуть знайти цільову аудиторію для своїх якихось рекламованих товарів. Тут я розумію, що ми взаємно корисні, а там якось я відчула себе у ролі жебрачки такої, знаєте. Коротше, мені було жутко неприємно і не знаю, чи буду я продовжувати. Ну, напевно, ще кілька разів точно спробую, подивимося, що у мене, як в мене складеться з TikTok-ом. Але комфортно, емоційно комфортніше мені в Ютубі. Це ось такі мої спостереження. Я ж пам'ятаю, що десь іще були, і щось я їх не бачила. Тож, друзі, TikTok – це приємні години відпочинку, коли переглядаєш короткі відео за своєю темою. Але це дуже незручні стріми, якось це... Мені крінжово було з цього, я не знаю. Я не відчувала себе суспільно корисною і одразу закринжувала з того всього. Ну, наче ок. Я ще ось побачила. Тільки хочу згорнути цей колір, взяти інший, як знаходиться ще трошки. Вони так розкидані, іначе все приблизно одного кольору тут, але ж вони так розкидані далеко один від одного. І це так незручно. Отже, і сьогодні ми не зберемо. Або я вже психану і зберу таке офлайн.